Бог народився, хто про це міг знати? Ісус моє ім'я, а Марія мати. Тут ангели горнуться, Бога сина бояться. Він стоїть, трясеться весь, а осе сумує десь. Пастирі кричать Бога, в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Грають, співають українські села, щоб ця дитина була все весела. Щоб весело було всім, всі по-своєму говорим. По-українськи помолись і співати так учись. Ісусе на сіні, дай щастя країні. Боже, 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 волю дай. Маріяму мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Ой, рано, раненько, радуйся, землейко, Бог народився. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми очками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну, Христа, що ждає. Славимо Його!